Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Два закони прийняла Верховна Рада, які, за словами самих законотворців, покликані вивести з тіні недобросовісних представників середнього та великого бізнесу. Однак матимуть вони вплив і на малий бізнес. Про це сьогодні говоримо у нашій програмі одразу після сюжету. На каву з президентом зібралися підприємці 30 вересня. Саме в цей день під офісом гаранта вони вимагали не підписувати закони про обов'язкове використання касових апаратів та кешбек, бо вважають їх вбивчими для малого бізнесу. Вони казали, що хлопці, це ж законопроєкт про діджиталізацію, про електронний РРО. Ми ж вам допомагаємо. І ніхто не казав, що фактично туди просунути фіскально-каральні норми, які знищують спрощену систему оподаткування. За словами підприємців, ці законопроекти ведуть до знищення спрощеної системи оподаткування та зобов'язують підприємців в обов'язковому порядку встановлювати касові апарати, на купівлю і обслуговування яких потрібні додаткові кошти. Крім того, підприємці вимагають прибрати систему так званого кешбеку – відшкодування покупцям 100% вартості придбаних товарів, якщо вони подали скаргу на продавця, якщо в того були порушення в наданні послуг. Мітингарі підписували разом петицію, щоб передати свої вимоги до Офісу президента. Зараз представники нашого мітингу хочуть віддати резолюцію мітингу з вимогами в адміністрацію, щоб їх просто підписали, що вони прийняли. Ми зараз хочемо віддати, щоб нам поставили печатку, прийняли, побачили нас, щоб взагалі побачили. Бо таке відчуття, що нас не побачили, як ми невидимки. До мітингарів вийшов представник департаменту звернень до громадян Ігор Ахмат та пообіцяв зареєструвати вимоги підприємців. Реєструю, доповідаю про ваші вимоги, так? А це Володимир Адаменко зі своїм товаришем, є власниками магазину будматеріалів, працює з 2006 року, раніше мав 4 точки в Києві, тепер залишилась тільки одна крамничка, в якій він і сам торгує. Володимир каже, через додаткові витрати на касовий апарат його обслуговування та необхідність наймати бухгалтера може збанкрутувати. Це всі ці розходи, які просто-напросто або піднімати ціни, я не буду конкурентоспособний з другими гіпермаркетами, або мені просто прийдеться закриватись, тому що розходи превисять доходи. В асортименті у підприємця багато товарів, купленого ще в минулому десятиріччі, на який Володимир вже не має документів. Якщо я до цього року, до 21-го року не реалізую, то просто мені, я не зможу його продавати, тому що по системі кешбек мене оштрафують. На біржу праці піду, стану днем, а ночі буду грачувати. І ще буду ходити на акції протесту. Економіст Володимир Дубровський розповідає, що введення бухгалтерського обліку або реєстрація розрахункових операцій є природним для великого бізнесу, але аж ніяк не для малого. Вони кажуть, що оце ж не рівна конкуренція, якщо одні працюють з касовим апаратом і є предметом перевірок, а інші ні. Тому давайте і на малий бізнес. Нехай приходять перевірки, нехай їх доять, нехай вони витрачаються на облік і на касовий апарат, але більшу частину малого бізнесу це передбачувано просто вб'є. Депутатка Ніна Южаніна представила проекти постанов про скасування цих рішень, однак 2 жовтня під час засідання нардепам не вистачило голосів, аби її підтримати. Тож тепер закони схвалені і чекають підписів спікера Дмитра Разумкова та президента Володимира Зеленського. Мітингарі ж заявляють, що ходитимуть на акції, поки влада не виконує їхніх вимог. Також обіцяють організувати більше протестів у регіонах та почати перекривати дороги, аби їх почули. Тож, що передбачають законопроекти 1053-1 і 1073, так звані про касові апарати і кешбеки, про це сьогодні говоримо в нашій програмі разом із гостами. Це Катерина Кондратюк, представниця громадської спілки, Рада бізнесу Тернопілля. Я вас вітаю. Вітаю, доброго вечора. Доброго вечора. Ми також запрошували представників ДФС у Тернопільській області. На жаль, вони, посилаючись на зайнятість, не змогли сьогодні до нас прийти у студію. Катерино, сьогодні поговоримо про те, що в першу чергу не задовольняє підприємців у запропонованих законах, бо ми вже знаємо, що вони вже на підписі в Разумкова Володимира Зеленського, нашого президента. Отож, ми почули в сюжеті, що під виглядом діджиталізації були просунуті закони, які можуть знищити малий та середній бізнес. Ну, власне так, тому що обіцяли, що це буде програмне забезпечення,
що це не оці касові апарати, вони в народі називаються гробики. І насправді, ну, це таке дуже складна термінологія, хоча остаточного тексту цього закону немає. Вже зараз комітет каже, що вони там дещо спростили, дещо там мінімізували, ніби краща редакція, але знову ж таки, ми бачимо, що парламент приймає небачучу цитату цього закону. Тобто, якщо ми подивимося на сайті, там ще висить стара редакція на сайті Верховної Ради, вони приймають цей закон. Та? Чому люди йдуть до президента, це дуже просто зрозуміти, тому що є в них програма, з якою та в нас політична сила, Слуга народу, так? Тобто вони не взяли рекордну та кількість голосів і вони обіцяли спрощення для бізнесу. Так, вони обіцяли, тобто, ну, я от навіть зачитаю, дозволю собі зацитувати, програма партії «Слуга народу». На законодавчому рівні гарантуємо незмінність чинних умов оподаткування для суб'єктів малого підприємництва фізичних осіб. І, та, і тут одне з перших законів така. Та, тобто така ці аргументи, що, знаєте, мають зрівняти великий бізнес і малий. Окей, розумієте, великий бізнес, там проходить перевірка, там сидить юрист, там є ціла бухгалтерія, тому що обсяги такі, що там 1% цього всього можна виділити. Та? Якщо от вас, ви казали, є статистика малого бізнесу, особливо в західних регіонах, у нас є дуже багато. Якщо багато, це дуже велика конкуренція. Де велика конкуренція, там мала націнка, та? Тобто малий оцей заробіток. І насправді більшість підприємців вже не можуть собі дозволити там наймати бухгалтера та вести оцю всю бухгалтерію. І я б хотіла просто в силу свого віку нагадати, перепрошую, а звідки взялася спрощена система оподаткування? Тому що оця вся фіскалізація в нас була. Ми прожили всі 90-ті з цією фіскалізацією. І що ми пам'ятаємо? Ми пам'ятаємо, що всі працювали в чорну, тому що ніхто, тобто оці човники та оці кравчучки возили, перепродували, ніхто не працював офіційно, тому що люди просто не могли. Тобто вони зранку до вечора займалися та от, хто торгівлею, хто там починав якесь виробництво. Та? І ми не перейшли на оцей рівень до середнього бізнесу, тому що ну, насправді адміністрування загальної системи оподаткування воно досить складне. Перейти от на рівень, та, тобто вони кажуть, що так як юридичні особи бували, ну насправді немає умов, і ми ще як держава, та навіть по рейтингу doing business, та тобто нам дуже складно вести бізнес. І це дійсно це сімейні якісь такі речі, сімейні бізнеси, які просто не можуть перейти на цю шаблону. І насправді є конкуренція, те, що говорити, що от там ухиляються. Так, ми знаємо самі, хто ухиляється, розумієте? Ми ж не кажемо, що цього немає, великі фірми, але, перепрошую, а як ви зробите, щоб вони не ухилялися? Окей, вони сьогодні мають 300 ФОПів, та, от ми чуємо завжди оцю їхню легенду, що от є там якісь там IT-компанії, вони на 300 ФОПів. Окей, вони поставлять касові апарати, ну, вони візьмуть ще там бухгалтера, та, тобто там є оборот, ми розуміємо. Вони можуть. Чи служби таксі, наприклад, та, ми ж знаємо, що та, вони оптимізуються через ФОПів. Але вони візьмуть ті касові апарати, ну поставлять. Ну там ліміт, там справа в тому, чому все-таки не просто касові апарати, там дуже малий ліміт, тобто дається. І якщо порахувати, то ну середній, навіть мінімальний бізнес, якщо от зараз піднімається заробітна плата, зараз ми побачимо коливання все-таки курсу долара, тому що вже Нацбанк 200 мільйонів в день витрачає на стабілізацію курсу. Це все піде трошки вище, і ми бачимо, що навіть малий бізнес не залишиться на спрощеній системі оподаткування. Тобто нам не піднімають цю ставку ліміту, поки ти можеш бути на спрощеній системі оподаткування, відповідно, касовий апарат. Кешбек – це взагалі окрема історія. Ну, тобто ми говорили з підприємцем, буквально вчора зібралися, ви запросили на передачу, тобто, щоб сформулювати якесь своє бачення. Тобто це взагалі, ну, от ми от говорили, окей, якщо ти дав чек, та, ну, люди бувають різні, та, ну, тобто ми ж розуміємо, що в нас і по супермаркетах ми бачимо, та, ну, тобто люди можуть схитрувати, сказати, о, мені не дали чеку. І тобі, ти розумієш, тобі не тільки касовий апарат треба поставити, тобі треба камеру поставити на цей касовий апарат, аби на цю людину, аби зафіксувати. Про кешбек ми ще поговоримо трошки пізніше. Я пропоную зараз окреслити кількість бізнесу, яка буде охоплена цими законами. А в Україні загалом на початку року нараховується 1 910 000 ФОПів, і це на 4% більше, ніж у 2018 році. Такі дані про служби аналітичної системи YouControl, які були опубліковані в «Економічній правді» 16 травня. У нас є інфографіка по нашій області.
області. Я попрошу зараз її показати. Станом на початок вересня цього року перебували 57 723 основних платників податків, за даними ГУДФС Тернопільської області. Це 60% з них є ФОПами. Із числа тих, котрі обрали спрощену систему оподаткування, більше половини є платниками другої групи єдиного податку. Це 13 365, ще 31% представники третьої групи єдиного податку. І найменше представників першої групи – 4880. І якраз ті 18% ФОПів, які можуть не перейматися новим законом, бо їм касових апаратів не потрібно, або реєстраторів розрахункових операцій, як вони вказані в законі. Я пропоную зараз ще послухати коментар Сергія Верланова з Державної податкової служби України. І ми зараз повернемося в студію, прокоментуємо. Введення реєстраторів розрахункових операцій не буде стосуватися фізичних осіб, тобто просто людей, які прийшли, наприклад, на ринок продати свої якісь бувші вжитку речі, чи особисті речі, чи якусь городину. Друге, це не буде стосуватися фізичних осіб-підприємців на першій групі. Тобто міф про те, що дідусь, який торгує помідорами на ринку, змушений буде купляти РРО, чи користуватися навіть РРО, навіть якщо не купляти, а він безкоштовний, це і неправда. Перша група підприємців, тобто це фактично переважна більшість підприємців, які торгують на ринках, вони не будуть користуватися РРО. З 1 жовтня 2020 року РРО вводиться для окремих категорій платників єдиного податку на другій і четвертій групі, які здійснюють наступні види діяльності. Це, зокрема, це реалізація технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, але це є і на сьогоднішній день. Друге, це реалізація лікарських засобів, виробів медичного призначення. Третє – це ювелірна продукція, це роздрібна торгівля уживаними товарами в магазинах, тобто не на ринках, в магазинах, це важливо. Діяльність ресторанів, кафе, швидкого обслуговування, діяльність турагентств, діяльність готелів. Це використання РРО для цих галузей буде обов'язковим з 1 жовтня 2020 року. І з 1 січня 2021 року, тобто фактично там, через рік і три місяці, використання реєстраторів розрахункових операцій буде обов'язковим для платників єдиного податку на другій та четвертій групі. Ми почули, власне, запевнення голови ДПС про те, що платники першої групи можуть спати спокійно. Наразі їх не буде стосуватися ведення касових апаратів або РРО, а реєстраторів розрахункових операцій. Тобто це ті підприємці, які мають оборот в рік до 300 тисяч. Так. Якщо більше 300 тисяч, тобто це вже друга, третя, четверта група, вони вже зобов'язані будуть в наступному році, спочатку в певних категоріях до жовтня, забезпечити касові апарати в себе на підприємстві. Ну, розумієте, ви показали статистику, скільки там людей є в першій групі, але що означає бути першою групою? Там є ж така умова, що ти не маєш найманих працівників. Ти сам працюєш. Завтра ти захворів. І в нас таке законодавство, що навіть твій чоловік не має права замість тебе ту роботу там зробити. Та? Тобто, якщо ти завтра захворів або пішов в декрет, наприклад, жінка, ну, не знаю, там кав'ярня, та, якась там, ну, кава, та, там, саме мінімальний бізнес, тобі треба когось взяти, ну, людина не може, та, ну, зараз, ну, навіть мінімально когось працівника, помічника потрібно, все, ти вже в другій групі. І, тобто, люди, та, працюють, але це, ну, або просто ти собі фіксуєш це, що ти не будеш наймати когось. Тобто це, ну, це не розраховувати, там, говорити, що люди так і залишаться. Ну, можливо, так і залишаться, але просто знаючи, що чекає їх з цим РРО, тому що, ну, чому ж люди... Тому що всі знають, як це РРО працює насправді. Хто навіть просто розраховується картками, дуже часто є таке, що не працюють, там немає інтернету, немає зв'язку. Ну, те саме буде з цим РРО. Тобто все, там немає світла, от, наприклад, весь центр знає, які в нас проблеми з електрикою. Та?
і все, і воно, і ти нічого не можеш реалізовувати, нічого не можеш продавати, тому що ну якийсь мінімальний збій, і ти вже все, ти вже порушник. Та у мене я працювала бухгалтером досить, і в мене навіть така такий найбільший казус був, коли штрафували підприємця через те, що дівчина, яка працювала з цим касовим апаратом, вона от просто, знаєте, так бувають люди, що от щось там люблять от колупатися. Mm-hmm. І там є така наклеєчка кольорова, така схожа на акцизну марку, її не можна відкривати, а вона її просто копієчкою так підцарапала. І все, я прийшов перевіряючий, сказав, ага, порушено цілісність. Ми кажемо, ну так перевірте, ну не скручували ж, нічого ж не робили, от просто поцарапано. Це тобто штрафували вже, так? Штрафували, так, і це дійсно ну, такий закон, розумієте? Тому, коли кажуть, що, знаєте, там ніяких проблем не буде, ну реальність вона завжди трошки інша, тому що планується одне, от, знову ж таки, постійно говорять, що от буде безкоштовно, да? Тобто це мова йде про це програмне забезпечення, власне, його немає. Власне, програмне забезпечення, це дуже такий цікавий момент, цікаве рішення, тобто, наскільки я правильно зрозуміла чи неправильно зрозуміла, можливо, ви мені роз'ясните. Будь-який підприємець не буде зобов'язаний купувати касові апарати, які досить дорогі, від 6 до 9 тисяч. А за їхніми словами, можна буде просто завантажити собі відповідний додаток на програмне забезпечення і таким чином видавати людині чеки, правильно? Ну, я б сама хотіла би почути роз'яснення насправді, ну, тому що його немає. У нас є певне роз'яснення, знову ж таки, Сергія Верланова в другому коментарі я пропоную послухати. Він говорить про те, яким чином відбувається видача, сама процедура видачі цього електронного чеку, бо це насправді майже революційно для України. Встановлюється в, ну, в телефон, в комп'ютер, будь-куди. Ну, телефон – це в нас саме така зрозуміла ідея. Встановлюється в телефон програма, вона підв'язується до електронного кабінету, там реєструється, ти реєструєшся як фізична особа-підприємець, ти реєструєш свою касу, вказуєш, що я торгую там, там-то, там-то. Потім ти вводиш свою номенклатуру товару, і, відповідно, там до тебе приходять, ти продаєш там зошит, олівці, альбом. От. До тебе підходить людина, ти, відповідно, пробиваєш ці, так само скануєш ці баркоди або QR-коди, дивлячись в кого як. Вибувається номенклатура, і ти натискаєш кнопку «Фіскалізувати». Значить, ця фіскальна... Відповідно, інформація про набор товарів іде на сервер в ДПС. Сервер ДПС присвоює цьому номер фіскальний і відправляє його назад в смартфон. І потім, коли фіскалізовується, видається чек в кінці з QR-кодом. Значить, там потім є три опції, як це робити. Опція номер один. Покупець сканує цей QR-код своїм телефоном і собі його запам'ятовує. Друге. Там відразу, ну, наприклад, в нашому програмному рішенні є відправити на Viber туди-туди-туди в месенджер. Тобто можна ввести свій номер телефону і відправити, до тебе приходить цей чек з QR-кодом. Ну і третя опція, можна попросити покупця, якщо в нього є, наприклад, принтер, надрукувати цей чек з QR-кодом і, відповідно, його собі зберегти. Четвертий варіант, ну такий там саме примітивний, можна переписати номер чеку. І цей номер чеку, він буде, ну, в тебе є. Можна його сфотографувати. Ну, такі декілька варіантів пропонують у ДПС, яким чином можна буде отримати новий електронний чек. Дуже шкода, що не прийшли представники ДПС, тому що в мене як підприємці, ми вчора говорили на Раді бізнесу, у нас були збори, і там є айтішники, ми їх питали. Окей. Ну, електронний кабінет, це я вам скажу, це взагалі окрема історія, тому що він створюється вже дуже багато років. Він ще досі в експериментальному стані. Щоб зрозуміти всі переваги роботи електронного кабінету, я вам скажу, що більшість підприємців працює з платними програмами подачі звітності. Тобто є електронний кабінет, можеш подавати звітність, а є спеціальні платні програми, які працюють просто краще, ну, бо вони працюють. Насправді, через електронний кабінет, от є така реєстрація накладних, там вже давно реєструються накладні по ПДВ,
І підприємця також жаліться, тому що також є, що ти їм відправляєш цю накладну, а вони не реєструють. Тобто такий збій не реєструється в накладні. Та? Тобто те, що електронний кабінет працює не ідеально, це факт. Та? Якщо ви пам'ятаєте, такий вірус Петя, можливо, людям буде зрозуміло, він вразив всіх, тобто хто користувався, саме програмою для звітності МЕДОК, для ведення бухгалтерського обліку звітності МЕДОК. Та? Тобто ви можете собі уявити, яка кількість підприємців не користується цим безкоштовним електронним кабінетом ДФС. Він має дуже великі недоліки і це дуже незручно. Тому, ну окей, навіть якщо припустимо, це все буде працювати так, як сказав пан з ДФС. Оце переписати номер чеку, перепрошується як? Тобто я маю в людини знати номер її вайберу або мейл, або все ж таки роздрукувати, то перепрошую, ну то який це... То знову ж таки це для людей створює, для підприємців так. Створює навантаження, потрібно знайти ну, я пристрій, насправді... який буде роздруковувати. Або так, та, ну тобто можливо термопринтер, але окей, тоді не кажіть, що це немає витрат. Що це безкоштовно. Або ти ставиш принтер, або ти ставиш, ну є такі маленькі термопринтери, ну напевно треба роздруковувати, та? А по-друге, людині ти ж не поясниш, що це оце з електронною, та? Людина має знати, що там в неї є фіскальний чек, там буде тільки номер ніби, та? Ну, або скинути на мейл, а якщо людина склала не той мейл, а якщо не прийшло, це тоді кешбек, тобто людина каже, ага, ти ж не дав мені чек, ну то попробуй поясни комусь, що ні, ти там закинув на ДФС. Тим більше ми знаємо, от, наприклад, коли здаємо звітність, ми все рівно, тобто навіть через платні ці програми, потім приходить тобто, повідомлення, що ДФС таки отримала звітність. І там затримки бувають ну, по добу, наприклад. Тобто, окей, людина пішла, а я не знаю, вони отримали, та? Тобто це має працювати ідеально просто. У нас в державі таких сервісів ну, просто немає, щоб вони от, дійсно працювали онлайн секунду в секунду, тому що коли ти реєструєш накладну, в тебе є якийсь час, та? Тобто платники ПДВ, вони це вже роблять давно. Але ми розуміємо, яка це нагрузка, які це сервери потрібно. І окей, закон вже прийнято, а цього всього немає. Та? Тобто, окей, нам розказали, як це уявляють, як це буде працювати. А не можна було якось та вранці стулі, а да вечором деньги. Ну, якось це продумати, щоб хоча б пропілотувати. Протестувати, так, протестувати, пілот якийсь зробити, та. Ніхто ж не проти там якихось новітніх та програмного забезпечення. Але знову ж, успіхи нашої держави в діджиталізації такі скромні, що повірити, що от зараз це все розцвіте і ми отримаємо якийсь новітній продукт, ну мало віриться насправді. Знову ж таки, якщо це все так просто, чому це не зроблено було раніше? Якщо це там пояснює, що от буквально це все просто. Ну, пілотуйте хоча б там, не знаю, одну область попробуйте. Насправді не зрозуміло. І от мейл або роздрукувати, або мейл, або вайбер, або людина переписала. Або QR-код. Або ну, тобто, QR-код, якщо є смарт-код, або та, ну, тобто людина має, я їй маю сказати, там, считайте смарт-кодом, то смарт-телефоном, та, ну, це якось там кажуть про Європу, там не так, ну там або не затримує, та тобто я не думаю, що це всім підійде. Та тим більше в нас підприємців ще є така проблема, що ми не можемо права стримати персональні дані. Тобто, коли я в людини прошу її мейл дати, що я вам скину цей чек, я маю в неї дати згоду про те, що людина дозволяє мені обробляти її персональні дані, розумієте? Ага, і це воно так чіпляє одне інше, та буду у ці колізії, вони будуть. Я розумію, що номери якісь були хороші. Але це настільки ще сире і неврегульоване, а закон вже є. Розумієте? І от тепер дедлайн, та, коли це закон має вступити в дію, а продукту немає, він не зареєстрований в ДФС. Ми, ну, якби це було, нам би вже показали. Та, от це ваша програма, от скачуйте. Ну цього ж немає. Ми розуміємо, що це ну, якісь напрацювання, можливо. Знову ж таки, є така система, комплексна система захисту інформації, КСЗІ, та, тобто, чи воно проходило її, а це дуже довго, зазвичай, ну, така процедура дуже забюрократизована. Як це все буде, ніхто не знає, розумієте? Таке враження, що це експерименти, просто дуже сире все це. В коментарі пана Сергія ми почули про те, що ці всі чеки будуть реєструватися вже на сервері, не в касових апаратах, як досі це було, а на серверах і таким чином, знову ж таки, момент з кешбеком. Тобто людина зможе перевірити, наскільки достовірний є отриманий чек, тобто вона зможе на цьому сервері дізнатися, буде всі, за словами пана Сергія, будуть мати всі доступ для цього. Момент із кешбеком. Як ви вважаєте, ну що в першу чергу загострює увагу підприємців і насторожує? Ну знову ж таки, ти повинна захищатися, тому що ну є шахраї, ми ж розуміємо, там та навіть якомусь OLX щоденному там ж ті шахраї є. Тобто люди, які там
ну, скажуть, окей, в мене немає, ніхто мені не давав ні QR-коду, на вебер нічого не прийшло, я там перевірив, я там купляв це, а його там немає, ну, ти повинен страхуватися, та? Тобто десь має бути ця камера, а ще плюс до того дуже великий, дуже під великим питанням ті люди, які працюють через інтернет. Тобто, як цей чек там так комусь вручати, як підтвердити, що ти його таки надав, коли його пробувати, якщо людина не забрала цей товар, наприклад, або забрала і зразу ж подала скаргу, а підприємець ще не знає, що людина забрала з пошти. Та? Ну, тобто Розетка вже дуже різко розкритикувала це все, тому що особливо ті, хто працює через відправлення поштові та через інтернет, це воно, тобто воно якось незрозуміло, як це буде працювати. Та? І там прихильники цього закону, ну, зразу скажу, що це закони азарівські. Та? Чому, от, власне, вся підприємська спільнота дуже так скептично до цього ставиться, тому що, ну, ми вже все це проходили. Та? Дуже багато зайшло нових людей у владу, вони цього не знали, можливо, тому що вони, ну, навіть по віку, та? Дуже молоді. Але ми це пам'ятаємо. Це все ініціативи Азарова. І ми пам'ятаємо, чим це все закінчилося. Починався податковий майдан, потім політична ситуація. Ну, справді, дуже б цього не хотілося, тому що, знову ж таки, і політика зараз дуже все це ускладнюється. Ситуація. І знову ж таки, розумієте, таке дежавю просто з цією Азарщиною, тому що, ну, тобто, незрозуміло, для чого це все зарегульовують. Знову ж таки, повернуся до того, що спрощену систему податкування ввели після того, коли просто зрозуміли, що весь бізнес не може адмініструвати загальну систему податкування. Та? Тобто, якщо в тебе є вже касовий апарат, знову ж таки, говорять, що це програмне забезпечення. Но поки що всі ці норми, там є така норма, що ти маєш в кінці дня оцей звіт та приклеїти. Вони поки що всі діють. Тобто, знову ж таки, це будуть колізії, чи це відмінять, чи приймуть якісь інші норми. Та? Тобто, оці всі паперові там, та, до 12 години, це треба обнулити, цей касовий апарат, це все зробити. Тобто, не зрозуміло, як це буде працювати. Знову ж таки, ну, великий експеримент, просто, можливо, де в когось були благі намери. Але, ну, от пан Гетьманцев, який це все ініціював, та який там лобіює цю реформу. Тобто він зараз взагалі хоче послуги там підприємцям, він там спростовує свої слова. Але тобто ми розуміємо, що є велика оптимізація, що є великий бізнес, там, який оптимізується через ФОПів. Та. Але знову ж таки, ну, вони то поставлять касові апарати, їм, розумієте, наняти там бухгалтера, там, ну, купити хорошу там систему та, для звітності, для ведення цього обліку. Їм нічого це не варто, та, оці великі там, ну, таксі, та, всі знають, що, там, як це працює. А от мала людина, там, наприклад, ну, навіть не може знайти людину, на яку відкрити там одного когось ФОПа, та, щоб все-таки залишитись одного зайвого, та, щоб залишитись на цій спрощеній системі оподаткування. Тому оці, власне, оцей міф, що це начебто боротьба за цією оптимізацією, розумієте, вони знайдуть шляхи там. Навіть наш депутат з Тернополя, тобто він там оправдувався в Фейсбуці, що, ну, це от зі всіма, всі мають платити податки, і проти олігархів також, вони приймають закон зараз проти офшорів. Ну, пан депутат, напевно, знає, що Кіпр, наприклад, це не офшор, але чомусь всі великі бізнеси працюють через Кіпр. Та? Ну, тобто, і ніхто їм цю схему не закриває, тому що він юридично це не офшор. От і все, розумієте? Тому дуже багато популізму насправді в цьому. Люди це дуже гарно сприймають, та? Тобто проти буржуазії, проти от олігархів. А насправді, коли це вчитатися, ті всі механізми, тобто обійти це все великого бізнесу є значно більше можливостей. Тобто не спрощують, для малого бізнесу для малого, життя. Звичайно, так. Тобто, навіть дуже неприємно, що кажуть, ні, ви знаєте, вас малого бізнесу це не торкнеться, ну от абсолютно не торкнеться. І ти так думаєш, окей, я там, ну а я хто? Тобто я що, олігарх? Та ні, це тільки для олігархів, це оце ж всяке там оптимізується. І ти так думаєш, ого, нічого собі, це я такий олігарх, там, типу, це вони там мільярди там відмивають. Я розумію, що вони і будуть відмивати. Ну, тобто нічого, касовий апарат цю схему не зруйнує абсолютно. А в нас, на жаль, завершується ефірний час. Наостанок вас запитаю, як ви вважаєте, чи можливе ще одне повернення податкового майдану? Ну, насправді дуже б не хотілося. Ну, просто я пам'ятаю, ну, на моїй пам'яті два майдани було, дуже б не хотілося.
ми вже бачимо, що «Слуга народу» та знайшлася ініціативна група, яка все-таки буде захищати ніби ФОПів, та надіюсь, вони просто вчиталися те, що вони проголосують, тому що, ну, на жаль, парламент працює в такому режимі скаженого принтера, та те, що там в Росії є. Ну, знову ж таки, от навіть в Росії спрощена система має набагато вищий ліміт. Та от нам, ми говоримо, що от нам треба відірватися від Росії, щось там розвивати. Та ну, насправді, ну, дивиться ДНР, ЛНР. Та, ну, звичайно, що їм вигідніше працювати по російських законах, чим по українських. Та, тобто, ну, для чого от просто закручування гайок, яке, ну, тобто, не продумане. Тобто, ми бачимо, що люди навіть не виходять, та, пояснити. От приходять підприємці, та, поки що мирно. Ніхто не виходить пояснити, ніяких круглих столів. Та. Тобто, зараз видно, що все-таки депутати дочиталися, що вони прийняли. Та, в тому, і аж зараз починають реагувати. Та, тобто, ті депутати, які ж голосували, вони зараз вже починають ніби вставати на захист ФОПів, тому що, ну, насправді... Бачиш, що поспішили, можливо? Можливо. Ну, і насправді дуже б не хотілося, щоб говорив Майдан. Тобто, я б могла б сказати, та, ми от завтра зберемося, от ми вам покажемо. Та. Ну, насправді, ну, ні. Ну, розумієте, всі вже втомилися, всі хочуть просто спокійно працювати. І, ну, абсолютно, я розумію, що потрібно боротися. Та, але якщо ви не можете відділити оптимізацію від нормального бізнесу, а просто от кидаєте всіх, та, це так, як, знаєте, одні вміють плавати там спринтерську дистанцію, а інші не вміють плавати, і всіх в один басейн, та, і там ви розберетеся. Ну, воно так не працює. Тобто, абсолютно трохи неправильно це все робилось. На жаль, ми мусимо вже завершувати. Дуже вам дякую, що прийшли сьогодні до нас. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Катериною Кондратюк, представницею громадської спілки Ради бізнесу Тернопілля. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль. До побачення.